У Новій Зеландії бджоляр побився об заклад і всівся на вулик зі спущеними штанями. 27-річний Джеймі Грейнджер прийняв виклик свого товариша. Той твердив, що Джеймі не зможе витримати і 30 секунд на такому сідалі, але екстремал все-таки виграв суперечку і за це отримав $700. За словами Грейнджера, це найлегші гроші в його житті. Компанія влаштовує такі поєдинки не вперше. Попередній сміливець з вуликом програв, він протримався лише 19 секунд.